Стипендія талановитій молоді. У Кам'янському відзначили відмінників та активних учасників громадського життя міста. Це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Лауреатами стипендії цьогоріч стали 18 юнаків та дівчат. На урочистості разом з обдарованими дітьми прийшли їхні опікуни та названі батьки. Привітав родини та стипендіатів і міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Стипендія, цінні подарунки та квіти – так вітали талановиту молодь Кам'янського, відзначили найбільш працьовитих, відповідальних та цілеспрямованих. Для мене це взагалі вперше, я дуже хвилювалася. Я ці знання, які отримала, буду намагатися вкладати в наше місто, щоб наше місто розвивалося. Обдарованих дітей та їхніх батьків вітав особисто міський голова Кам'янського. Я хочу вас поблагодарить за ваші високі досягнення в учебі, за вашу активне участь в житті школи, в житті міста. Пожелати вам успіхів в подальшому, пожелати, щоб ви як слідуєте відпочили в період літніх канікул, пожелати здоров'я вашим батькам, які вас во всьому підтримують. Ну, ви наша гордість, ви наше майбутнє, потім так тримати, успіхом у всьому. Поздравляю вас. Серед нагороджених дітей і Микита Андрушко, переможець всеукраїнського конкурсу Малої академії наук України. Його виховує бабуся, розповідає, разом з чоловіком доклали чимало зусиль, аби виховати юного вченого. Воспитували ми його практично з пелюнок. У нього була трудна життєва ситуація, і ми його підхватили на свої плечі. Самое главное, мы ему внушили, что должны постоянно трудиться. И он это понял с раннего детства, потому что у нас была даже такая пословица «прибаутка», когда я его в садик водила утром, я ему все время повторяла. Душа обязана трудитися і день, і ночі. Лауреатами стипендії у 2021-му стали 18 юнаків та дівчат. Багато хто з них отримує стипендію вже не вперше. Ірада Акімова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий».